37 команд, по 8 осіб, у кожного своя форма та відповідний флаг району у руках. На плацу ліцею захисник урочисто відкривають конкурс «Джура». Для дітей лунають напутні слова, після цього учасники відправляються облаштовувати свої табори. У таборах вже встановлені намети, тепер є час для прибирання. Чистоту тут треба навести для конкурсу під назвою «Бівак». Є навіть перелік правил для обов'язкового дотримання. Головне – чистота, що була у лагері, розміщення палаток до середини, щоб всі виходили в одне місце. Поки одні прибирають, інші тренуються. Дівчата з Михайлівського району готуються до змагання під назвою «Рятівник». Пробують швидко накласти жгути на руку при переломі. Починають бинтувати з вужчої частини руки і до найширшої. Кожен наступний тур заходить на половину предыдущого. І тут ми ставили хвостик, щоб потім зав'язати. А ось це локація для змагання зі стрільби. Поки тут нікого немає, свої вміння діти покажуть за 2 дні. Так виглядає пневматична зброя. У кожного учасника є 8 набоїв. 3 для пробних пострілів і 5 – залікових. Влучити в ціль потрібно з 10 метрів, але для якісного результату головне – затримати подих. Таку ж зброю, тільки дерев'яну, триматимуть діти і під час стройової підготовки. У кожної команди є свої рухи, які треба робити одночасно. Тому репетиції тривають наповно. Після обов'язково лунає гасло команди. Як вогонь безсмертний у віках не згас, та козацька слава у серцях у нас. Рифмовані слова журі почує від школярів і на конкурсі під назвою «Ватра». Там діти мають показати свої творчі здібності, наприклад, танці, театралізовані сценки та вірші. В крові у нас козацькі гени, в душі у нас весела січ. Вона дарує нам натхнення, вона співає день і ніч. Протягом 5 днів діти житимуть у таких польових умовах. Поруч завжди чергуватимуть керівники змагань, швидка допомога і охорона. Ті, хто переможуть в обласній грі, захищатимуть Запорізьку область на всеукраїнському етапі. Дар'я Сімуцьна, Володимир Кіт, телеканал Z.